Якщо ви зробили ворота ось таким порогом, вам доведеться весь час ось так його переступати. Що доволі незручно, особливо якщо захочете заїхати велосипедом, тачкою, коляскою. А я пропоную зробити вам ворота з фірткою без порогу. Давайте дивитись. Тут ви побачите четверо воріт, всі різні. Дивіться до кінця. Доброго всім время суток. Доробив я ворота. Дуже хотілося ворота з каліткою, щоб її не сильно видно було. Ворота книжка, обшиті доскою 30-кою. Система доступу 7 System. Виглядає калітка. Ні верха, ні низу. Нема там. Просили трохи прокоментувати це діло. Зараз як вони працюють. Дякую пану Андрію за надані відеоматеріали. Чудові ворота, дуже незвична конструкція. Це друге відео з такими калітками без порогу. А і бачите, кожен раз конструкція вдосконалюється. Стоїть електромеханічний замок. Можна відкривати як з ключа. Так, доступ клавіатури, ключом, брелком. З підсвіткою, то есть дуже гарно все. Дуже гарні рычаги. Дуже PFG універсальні рычаги. Заказував Олександра з Вінниці. Дуже мощні, прочні, оцинковані. Тобто все добре, все гарно. Мені дуже подобається. Без цих рычагів ворота не ворота. Тобто рекомендую. Так, стоїть автоматика у нас. Кіта ТОС АС-40 з блоком управління Альона. Думав вставляти сюди, але тут герметичний. Коробка, решив оставлять тут. Так, калітка. Калітка у нас з дотяжкой. З дотяжкой така вийшла. Винята шайба. Вставлена втулочка. Привод одразу дотяжки. Дотяжка теж хлопці відправляли іменно, що замок, кнопка 7 Systems. Той дуже гарно, мінус 17, воно все добре працювало, то трохи, звісно, важко їй було при мінус 17, але працювало все отлично. Така система у нас. Каліточки, все гарно працює. Не працює. Бачите, гарно дуже працює. Завіси, петлі у нас 28 на опорних підшипниках. Ой, як складається чуть. Для більш точної настройки, забув сказати. П'ятаки, поварював п'ятаки, ну, треба було точніше виставляти. Було рішено зробити болт, труба, четверка, просверна, нарізана. Можна виставляти з одної, з другої сторони. Тобто все дуже гарно працює. В автоматиці є функція калітки. Функція каліточки. Кому що цікаво, звертайтесь. Олександра можна знайти на ютубі, в інтернеті його товар є. Дуже мені сподобався. Хлопці теж молодці. Всю технічну інформацію надали. Італійська автоматика. Якщо щось не було незрозуміло, позвонив, вони вислали, як щось куди підключати, як що настраювати.
настраивается затримка, настраивается сила затяжки, настраивается быстрота. То есть дуже гарна автоматика, мені подобається. Не Китай, чувствується, що дуже мощно. Дуже хотілося ворота з каліткою, щоб її не сильно видно було. Бо не сильно гарно, коли врізані в гарних воротах калітка. Ось такі діла. Дякую всім за увагу. До побачення. Саш, ворота розпустили. Момент істини. Давай. Максим має на увазі, що ворота варилися прямо в проємі, і вони розділили кожну створку окремо, розрізали. Одна створочка. Хоп. Друга створочка. Хоп. Закриваємо. І окремо калітка. Раз. Калітка, щоб ви розуміли, 1.5 метра. Закривач. Проєм 6.10. Забетоновано два стовпа. Один 100 на 100, п'ятерка товщина. Далі 100 на 50, четверка товщина. Знизу прокопано. Тут метр майже, там 90 з чимось сантиметрів. Прокопано, залито метр в землю. 1.20 метра стовпи, в середньому бетона десь 1.10 метра, тобто така противага. Стовпи з'єднані розкосами, ці стовпи з'єднані також розкосами, для того, щоб хорошо тримали ворота, бо тому що трошки є, звісно, наварено. Це з внутрішньої сторони ділянки. Ось так виглядають, значить, два привода з однієї і з другої сторони. Зверху кронштейни, ну лампа. Кронштейн, який відкриває ворота. У нас ворота переділені рівномірно, тобто по 1.5 метра, тобто 3 метри тут, 3 метри там. Значить, там просто ворота, тут вмонтована калітка, безпорожна. Ну, відкривай! З вмонтованою каліткою. Відкриваються. Пішли відкриватися. Фотоелементи, лампа, фотоелементи. Для перешкоди, це коли закривається, щоб не вдарити нікого, не зупиняється автоматично і починають відкриватися на кронштейнах. Кронштейни допомагають складати іншу створку. Ось так все, зупинилися, відкриті. Калітка монтована, кронштейни так само, калітка на доводчику. Доводчик встановлений. Закривай. Складується перша ця створка, друга ця. Там ограничитель, притворна планка, замок, електромеханічний АТІС. Автоматика дожимає, замок дозакривається. Відкриваю зараз просто калітку. З доводчиком. Раз, відкрили. Скористались каліткою, зайшли, не зайшли, відкриваємо трошки далі, доводчик тримає калітку. Якщо під углом трошки в нас закривання, так скажемо, він починає доводитися. Доводиться. Встановлений електромеханічний замок АТІС. Має ще підключатися сюди він. Буде контроль доступу. Доставлено, хоп, автоматично самощолк, защолкнулося. Все. Доводчик, особливості доводчика, ставиться зверху. Вариться каркас на завісок, все як має бути, відкривається всередину. Однозначно у нас йде стойка, тобто калітка як розрізана, ми, виходить, що робимо ось так її обійти, для того, щоб встановити саме оцей доводчик. Та далі точно так само встановлюються кронштейни, які тянуть створку іншу і складають її. Ось так. Тобто автоматика все це приводить в рух. А кронштейни нам допомагають складати створки. Ваня, попрошу. Okay. Да. Ось так в ручному режимі. Відкриваємо, розблоковуємо. Чик, переводимо в ручний режим. Ну і відкриваємо самостійно. Давай, раз. Створочка відкривається.
складаємо. Все, йди на іншу зразу теж. Це на випадок, якщо немає світла, заходите через замок, через калітку, розблоковуєте приводи і пішли автоматично, ну, тобто вручну самі відкривати. Ось таким чином. За рахунок доводчика, калітка тримається в одному положенні, тобто вона не гуляє ось так. Ну, ми ще приварили там, встановили такий ограничитель, так скажемо. Ось він. Для того, щоб він... Ні-ні, полоску ту. Ось так. Ну, це калітка на доводчику зараз виходить. Як... Все, ворота складені. Закриваємо. Закривай спочатку ту, напевно. Зараз все в ручному режимі показуємо. Так, закрилися. І тепер закриваємо вручну. Калітка зафіксована доводчиком. Тобто вона нікуди не гуляє. І без проблем. Замочок раз. Все, ворота замкані. Чітко. Так само працює все на пульту. Закриваються ворота за рахунок кронштейнів. Автоматика пхне ворота на закривання. Кронштейни допомагають. Ось там приварений він. Тут регулюється по довжині. Ну, це все в процесі роботи. Майстри розуміють, як воно сюди, що все кронштейни допомагають замикати ворота. Ось ворота йдуть на закриття. Все. От і закінчили ворота. Так, маленький, що у нас тут вийшло, відеообзор. Так, такі ручки у нас. Так, домофон. Далі так само електромеханіка. Калітка відкрилася. Відкрилися. О, все. Все чотенько. Відкриваємо. Так, тут у нас, щоб не розривало створки. Так, зараз зупиняться. Так, проєм 4 метри. Щоб не розпирало, стоять такі пластини, які служать якби отбойниками опорами. Так само на калітка. Так, стоїть дотягувач. Пружинної системи, ну, типу, пружинного натягування. По калітці теж, щоб вона не стукала створки, стоять відбойнички такі. Так воно от впирає. Так от воно впирає. Стало в паз, закрило все. Так, по калітці. Ворота вообще практично не рухомі, виходить. Так само автоматика розпирає. Бляха, як відкрито. Так само тут стоять спорки. Ворота зроблені з профіля 60 на 60. Перша створка велика 4 мм. Далі остальні дві з 2 мм. Пан Андрій показує високий клас майстерності. Завжди приємно дивитись на такі ворота, де всі деталі, знаєте, вилизані. Дуже дякую. Трошки блок управління знесли, нічого страшного.
Привіт, друзі! Давно хотів зняти вам відео по воротам гармошка, книжка. Ось таким приколом. Це такі ворота, які я хочу зробити для себе. Дивіться уважно, оце є калітка, дверки, да? І вони відкриваються таким чином. Тут нема порогу. А це дуже-дуже важливо, коли у вас є, наприклад, маленькі діти, вам треба завести коляску, якусь тачку, я не знаю, ровер, велосипед заїхати. І ви задовбетесь переступати весь час оцей поріг. Тому от зробив такий проєкт. І я дуже вдячний пану Роману з Дніпра, який мені робив класне відео про величезні ворота по бразильській системі. А це його другий проєкт «Ворота, гармошка, книжка» з каліткою без порогу. Зараз покажу вам це все вживу. Це дуже круто, дуже класно. Ставимо лайки, не забуваємо писати коментарі. Будьте активні. Це допомагає просувати мій канал в Ютубі. Всім привіт, гарного дня. Ось нарешті, і ось нарешті, майже готові ворота. Одні з ворот моєї мрії. Використаний механізм BFG Uni. Тут ми тянемо. І завдяки цьому механізму воротина складається легеньким поштовхом. Тянемо, тягнемо, і вони розкриваються. Ось тут використані петлі скритого механізму. От вони, бачите? Тут звичайний замок, нажимаємося на цю, а там тяжка. І зверху у нас відкривається, закривається. Ну так. От. Відкрились, бачите, наші дві половинки. Ще є каліточка. Без поругу, без нічого. Пройшли ми в цій каліточці і закриваємо. Ось такий механізм. Ось нажали і закрили. Нарешті вже дообшивали, доустановлювали ворота. Здається, всі нюанси врахували. По механізмам було використано систему Edinger і BFG Uni. Ну, трохи модифікована, трохи дороблена, бо є особисті забаганки і потреби. Все закрилось, все чудово працює. Тепер далі фокус. Калітка. Без порогу. Радий, що ви додивились до кінця. Дуже дякую вам, вдячний за вашу активність. Не забувайте присилати свої роботи, замовники мої, в принципі, знають, що я завжди прошу про це. Мій канал працює як конструкторське ательє. Із задоволенням допоможу вам розробити проєкт ваших воріт. Ось тут, на прикладу, ви бачите, як цей процес відбувається. Я розробляю модель ваших воріт, підбираю потрібний профіль труби, з якої вони будуть вироблятися, роблю пакет документів, креслень, розрахунків, згідно яких ви зможете самостійно виготовити ворота. Також роблю підбір механізмів. Ви можете це зробити і самостійно на моєму сайті, додатку, переходячи за QR-кодом або за посиланням в описі під відео. Більше проєктів, більше натхнення ви можете побачити на моєму каналі в YouTube. Дуже вдячний вам за підтримку. Не жалійте лайки. Це дуже допомагає мені розвивати мій канал. Всім дякую за перегляди. Удачі!